Завдяки йому Голлівуд вперше дізнався про кунг-фу. А ще він майстер бойових мистецтв, інструктор, філософ, режисер і засновник джіт-кундо. І все це про одну людину – геніального Брюса Лі, який народився 27 листопада 1940 року. Брюс Лі відточив рухи до такої швидкості, що міг зловити зерно рису в повітрі, використовуючи тільки палички для їжі. Він був настільки швидким, що фільми з його участю спеціально сповільнювали, щоб глядачі могли побачити його рухи. Брюс помер раптово під час зйомок «Ігри смерті». І що робить студія? Вони переписують сценарій так, що герой Брюса імітує власну смерть, щоб сховатися від мафії, і використовують реальні зйомки з похорону Брюса, включаючи великі плани відкритої труни, на яких видно його забальзамоване обличчя. Чак Норріс не любить говорити про це, але колись він зізнався, що його друг Брюс Лі міг легко здолати його в бою.